легко та швидко. Щоб наповнювати свій візок наповну, будь-якою кавою Ріоба зі знижкою 30%. Метро Україна. Наповнюємо життя вигодою вже 20 років. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому. Знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Відновлює ритм своєї шкіри з Нівея Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Нівея Q10 Power проти зморщик. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Нівея Q10 Power. 25 років експертизи. Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота. Будівельний сезон. В епіцентрі та нові лінії економія до 50% на будівельні товари. Епіцентр та нова лінія. Відбудовують до перемоги. Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари – собі та своєму чоловікові. Адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамчею. Ботинки «Аляска Стайл» можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки «Аляска Стайл» зі знижкою. Усього від 699 гривень. Телефонуйте! Любите радувати близьких смачною домашньою їжею, але ж на приготування йде стільки часу, а скільки додаткових девайсів потрібно перемити? Тертушки, шинковки, чопери. Хочете готувати швидко і з задоволенням? Тоді електричний подрібнювач «Супершеф» саме для вас. «Супершеф» буквально працює за вас. Просто засипте інгредієнти у чашу, натисніть на кнопку і готово! Усього кілька секунд. І ви отримаєте подрібнені овочі, соковитий фарш і навіть ніжне пюре для вашої дитини. «Супершеф» – це преміум виконання, потужний двигун та система подвійних лез з якісної нержавіючої сталі. Те, що треба! А ціна – усього від 599 гривень. Містка чаша виконана з харчової нержавіючої сталі, не розіб'ється і прослужить вам довгі роки. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте, перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди готуйте як професіонал, швидко і з задоволенням. А подрібнювач «Супершеф» вам допоможе. Замовляйте просто зараз. Усього від 599 гривень. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабелла – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде не мов обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропіліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти. Усього за 999 гривень. Комплект Мірабелла зі знижкою. Телефонуйте! Терапіра – пряма допомога від кашлю. Я пишу пісні, чи вірюєш їх почують мільйони? Та болю бе, шанс є завжди. Шанс там, де ти. Слорд-Сіті. Зіпелор льодяник. Приболю в горлі. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Доброго ранку, друзі. З новими рубриками «Сніданку з 1+1». Багато цікавого. Ваші ранки, як ніколи, корисні. Знаю, споживаю. Про якість продуктів. Пізнавальні. Живе в сніданку. Та
музичній. Велика прем'єра. Впевнений початок нового дня. Приєднуйтеся до нас. Сніданок з 1 плюс 1. У будні з 7 ранку на 1 плюс 1 Україна. Завжди доречно. Каву пити будеш? З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1 плюс 1 Україна. З Регіна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о 19.30 на 1 плюс 1 Україна. Вперше на телебаченні. Таке рідко побачиш. Навколосвітня подорож. Тут справді красиво. На теренах загадкової Азії. Зовсім інша реальність. Вирушаємо на пошуки мрії. Бути тут і зараз в моменті. Велике коло. Щоп'ятниці о 18.30 на 1 плюс 1 Україна. Ой. Скрутило спину? Чи сподобалось? Замінись! Від болю в спині та сутроби Флемідекс. Прем'єра, що відгукнеться кожному. Михайло Гончар. Завідував пологовим відділенням в лікарні. Такої вже немає. Я дуже щасливий. Поставив роботу. Вітати героїв. Дякую. Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на 1 плюс 1 Україна. Цієї неділі. Пос, що нагадує, ким ти є. Українська музика заслуговує бути відомою на весь світ. Неділю о 21 на 1 плюс 1 Україна. Зіпелор. При болю в горлі. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефеномінка. Мефеномінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено новим дітям з 5 років. Компі, фонтан, number one, по доставці домашніх гаджетів.